Целый день и ночь они бомбят. Життя пересічних людей, які за долею обставин опинилися у самий розпал бойових дій на Донбасі. Глядачі сприймають історію особисто, зокрема Тетяна. Вона мешкала на Луганщині аж до так званого референдуму. Тоді, у 2014-му, вимушена була переїхати на безпечну територію підконтрольну Україні. Где-то, наверное, больно увидеть этот фильм, может быть, потому что я знаю не понаслышке, что происходит там. И в какой-то степени я рада, наверное, что Лазница экранизирует и переносит реальные истории, именно эпизоды того, что происходит на оккупированных территориях, чтобы люди там, в Украине, за пределами Украины, увидели, что там происходит. Про автентичность 13-й истории каже сам режиссер Сергій Лозниця. Зізнається, вразився кількома реальними відеороликами з Ютубу, відзнятими на Донбасі у 2014-15 роках. Вот он командир! Я командир. Вон, малый командир. Я? Нет. Они легли в основу сценария. Я переписал какие-то из эпизодов, я каким-то эпизодом добавил финал. Присутствует элемент фарса и абсурда, такого карнавала, гротеска. И это, с одной стороны, смешно, а с другой стороны, трагично. Трагичностью прониклася и одна из акторок. Олена Репіна грає роль бабусі, маленький онук якої підірвався на розтяжці. И вона актриса через те, что сама має онуків, підтримує свою героїню, співчуває жінці, яка втратила найдорожче. И попри все, актриса закликає глядача до розуміння. Нам усім треба заглянути в себе, як в зеркало, щоб зрозуміти. Люди роз'єдналися. Роз'єдналися на всі боки. Це трагедія. Роль одного з антагоністів зіграв Сергій Сміян. Має образ російського полковника без розпізнавальних знаків. І це, каже, цілком реальна фігура з Донбасу. Це не екшен, це не бойовик. Тут треба думати, розумієте? І хоча там здається, що він там багато дуже буде смішного, і люди будуть сміятись, але це сміх, який йде скрізь сльози. З 18 жовтня стрічку «Донбас» можна побачити у кінотеатрах. Фільм вже оцінили на Каннському кінофестивалі. Там його відзначили за найкращу режисуру. Стрічка зможе поборотися і за «Оскар» у номінації «Найкращий фільм іноземною мовою», якщо увійде до короткого списку конкурсу. Анна Брикова, Михайло Третяк, 5 канал.